електронний підпис в Польщі – це профіль зауфаний. Тобто кожен, хто буде подавати документи на карту цукор, повинен мати профіль зауфаний. І скажу чесно, не всі його мають. А ті, які мають, то теж треба пам'ятати, що він дійсний 3 роки. І його треба подовжити. Не обов'язково чекати 3 роки. От ви зараз зайшли на сторіночку gov.pl, перевірили свій профіль зауфаний, дивитесь, ага, він через рік в мене закінчується. Натискаємо кнопочку «Продовжити». Все. Не відкладайте на потім, бо потім забудете, вийдете, як це часто буває з Польщі, потім при поверненні не відкривається М-обиватель. Чому? А тому, що профіль зауфаний недійсний. У вас зі статусом все окей, але ви не подбали про профіль свій. І багато українців не придають цьому, знаєте, ось такої уваги. І це, на жаль, така трошечки безалаберність, вона потім дуже утруднює життя. І ось в цьому проблема. Тому профіль зауфаний має бути.